Помогите! Человек тонет! Олексіївський лугопарк. За легендою, відпочиваючому на воді стало зле, і він почав тонути. Рятувальник Богдан Стефанюк за декілька секунд дістає чоловіка з води, перевіряє пульс, дихання та проводить масаж серця. Так, робимо 30 качків на два вдоха. Потім ще раз 30 разів качаю. З настанням спеки на Харківщині все більше людей обирають місця відпочинку біля водойм. І хоча купальний сезон розпочався в цьому році дещо з запізненням через дощі, рятувати людей з води вже доводилось. Зараз приходилось спасати тільки чоловіка теж п'яного. Ми забирали з середини річки, тому що він теж п'яний був, такий сильно п'яний був і збирався перепливати річку. Це дуже часто здесь зрелище. І двох дітей. Далеко не запливати, враховувати температуру води та свої фізичні можливості. Це основні правила, якими керується на водоймах харків'янин Сергій. Але дотримуються їх не всі. Вечором часто можна бачити людей випивших, неадекватних. От з такими чаще всього і зустрічаються всевозможні нещасні случаї. Аби нагадати відпочиваючим правила безпеки на воді, фахівці ДСНС спільно з водно-рятувальною службою сьогодні провели рейд пляжу Олексіївського лугопарку. Адже на Харківщині від початку літа з водойм вилучили тіла 11 загиблих, серед них – діти. А попереду святкові, спекотні вихідні, отже, частина людей відпочиватиме біля води. Відпочиваючи біля води, треба пам'ятати прості речі. Да, якщо це діти, то треба мати за ними постійний догляд. Да? Якщо це дуже маленькі діти, їх взагалі не можна далеко відпускати від себе. Да, головним ворогом на будь-якому пляжі, на будь-якому місці масового відпочинку є надмірне вживання алкогольних напоїв. Да, це притупляє інстинкт самозахисту. В купальному сезоні 2021 року на Харківщині визначено 56 місць відпочинку людей на воді. Всього по Харкову 8 рятувальних постів на 5 водоймах міста. Усі вони забезпечені на 100%. У нас є спеціальні спасательні жилети, спасательна доска, апарат іскусственної вентиляції легких, бінокль, ласти, маска, круги, конец Александрова, також є аптечка. Значит, у нас постоянный состав – это 22 человека, переменный состав спасателей именно 74 человека. Вот, все они обучены. После этого они все аттестованы в Киеве Межведомственной аттестационной комиссии. Это необходимое требование для того, чтобы можно было приступать к спасательным работам. Слідкують за акваторією рятувальники з 8 ранку до 8 вечора. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.